Не освободители, а остарбайтеры. Последнее время не работал. Кредиты, назанимался деньгами. На машину. Машину разбил. Должен был деньги. Шел, подписал контракт. Долги большие у вас? Да, около 500 тисяч. 31-річний найманець РФ приїхав у Запорізьку область за 10 тисяч кілометрів з протилежного кінця Російської Федерації, міста Находка. Дурачком вважаюся, що взагалі підписав, пішов сюди. Я почав сожалеть, коли вже на полігоні побачив все це відношення до військовослужащим. Ну, що ви назад не повернетесь, ви пушечне м'ясо. Заробити не встиг, бо повоював усього 4 дні і потрапив у полон під Старомайорським. Как стали только заезжать в Старомайорск, по нам минометы, ударил по БМП, все разлетелись. Сначала-то ничего не понимаешь, еще пока бежал, вот падал. Потом уже понял, что и осколочные. Я бежал назад, забежал в дом, и с соседнего дома уже услышал голоса. Ну, стоять, руки наверх, хто откуда. На Росії окупанта чекає семирічний син і матір. Ой, синок, синок, і ми тебе любимо, переживаємо. Не переживай. Що він говорить? Все буде хорошо, говорю, не переживайте. Я зараз от к психологу прийшла тут в больницу. Примітно, що батько Яна – українець. Даже мені, вроде би, і года не було, як вони розвелись. А він сам відсюди, з України, родом. Убивати людей за гроші приїхав і цей полонений, бо зварювальники у Волгограді заробляють у 5 менше рублів. 40. Так на заводі платять. Родичам не сказав, що пішов воювати, не знав, як відреагують. Діти не знають. И родственники не знают. У всех разные представления и понятия, поэтому я не сообщал. Слідчим СБУ Павел розказує, на фронті був 2 місяці. До війни й гадки не мав про запорізьке село роботи, на яке нібито прийшов звільняти. Отдать жизнь за роботу на иностранный вопрос поставили. Саме тут Павел і здався у полон. Нас вели птичка і связи. Нам не показали ні карти Роботина, ні путі відходу, ні розположення місцевості. Тобто ми, нас просто довели до міста і все. Нас там почали розстрілювати. Павел ретельно добирає слова, аби не бовкнути зайвого, і ухиляється від відповіді, чи піде воювати знову. Не знаю, як я поступлю. Задумується тільки, чи капнуть гроші на картку. Є небольша задержка по виплатам. Поэтому неизвестно, получу я еще или нет.